Відео до проєктної роботи з дисципліни «Теоретичні основи систем автоматизованого проєктування» студента групи КН-308 «Свободи Максима». У цьому відео буде представлено результати дослідження та системного аналізу автоматичного вимикача PL4C16-1. Дане відео складається з двох частин. У першій частині буде показана презентація, яку ви бачите перед собою на екрані, що коротко опише цілі та результати виконання даного проєкту. У другій частині відео буде показана демонстрація роботи програм, які були розроблені під час виконання даного проєкту. Отже, перейдемо до нашої презентації. Цілі аналізу. Перше. Аналіз середовища та пристрої в ньому. Тобто, потрібно проаналізувати середовище та пристрої, як вони будуть взаємодіяти між собою. Друге. 3D-моделювання пристрою. Скласти візуальну 3D-модель у програмному середовищі. Третє. Параметризація пристрою. Реконструкція пристрою з заданими параметрами чи властивостями. Четверте. Розробка складального вузла. Іншими словами, потрібно розробити програму, яка складатиме даний автомат із деталей. П'яте. Тепловий аналіз даного пристрою під час імітаційного навантаження. Перейдемо до результатів виконання даного аналізу. Змодельовано всі деталі даного пристрою. На малюнку ви можете побачити всі деталі, з яких складатиметься наш автоматичний вимикач. Розроблено додаток для параметризації однієї з деталей пристрою. Розроблено додаток для складання пристрою. І останнє – це розроблено додаток для обчислення параметрів середовища та подальшого теплового аналізу. Із презентації закінчено. Тепер перейдемо до демонстрації роботи програм. Дані програми були розроблені у середовищі програмування Visual Studio на мові C-Sharp. Також вони були об'єднані в один додаток для зручності їхнього користування. Отже, даний додаток складається із трьох меню або графічних інтерфейсів користувача. Перше меню забезпечує зв'язок додатка із SolidWorks API для їхньої взаємодії між собою. В цьому інтерфейсі присутня лише одна кнопка Bind Application to SW, яка забезпечує цей самий зв'язок. Друге меню забезпечує реконструкцію окремої деталі автомата за заданими параметрами. В якості деталі було обрано захисну оболонку двовисельної камери, яку можна побачити в інтерфейсі даного меню. Ось воно. В цьому інтерфейсі також присутнє текстове поле, що задає довжину нової захисної оболонки. Також дві кнопки Update та Default, які обраховують параметри та вводять результат справи від текстового поля в окремих своїх полях. Кнопка Default враховує ті ж самі параметри, тільки за заданою, встановленою раніше, довжиною. Ця довжина становить 27 мм. Обидві кнопки після обрахунку параметрів починають реконструкцію деталі за новими даними у SolidWorks. Третє меню являє собою складальний вузол. В цьому інтерфейсі присутні два рисунки, які зображають початковий стан автоматичного вимикача, тобто розібраний, а також фінальний стан, кінцевий, що зображає зібраний вже автоматичний вимикач. Також присутня кнопка Assemble Circuit Breaker, при натисканні на яку починається збір автоматичного вимикача. В обох інтерфейсах присутні кнопки навігації для відкриття того чи іншого меню. Кнопка Circuit Analysis меню відкриває меню для обрахування параметрів електричного кола та подальшого теплового аналізу. Про це меню я поговорю трішки пізніше. Перш ніж розпочати роботу з програмою, необхідно відкрити проєкт у SolidWorks. Почнемо ми з параметризації. Ось відкрилася наша захисна оболонка. Запускаємо програму. Прив'язуємо наш додаток до SolidWorks. Так. Отже. Тут ми задаємо довжину нашої захисної оболонки. Нехай буде 31 мм. Натискаємо кнопку Update. Ось воно порахувало нові параметри нашої деталі. Дивимось на SolidWorks. Як бачимо,
вона змінилась. Можна казати іншу довжину. Нехай 37. Update. Ось воно помінялося. Натискаємо кнопку Default, щоб повернути все назад. І все повернулося назад. Так, тепер розглянемо Circuit Breaker Assembly меню. Тільки спершу потрібно закрити даний проект, не зберігаючи його. І відкриваємо Assembling для збірки нашого автомата. Відкриваємо наше меню. І натискаємо Assemble Circuit Breaker. Дане меню запускає по одному всі макроси, які по черзі встановлюють деталі на всі свої місця. Як ви можете замітити, деякі деталі, під час встановлення деяких деталей програма починає виснути. Це зв'язано з тим, що деякі макроси були записані трошки інакше, ніж решту макросів. Адже в цих макросах деталі переміщуються не через пересування об'єкта за допомогою миші, а саме пересування об'єкта за координатною осею, що потребує більше обчислень. І залежно від цього потрібно більше часу для обрахування тої позиції, на яку буде встановлено об'єкт. Варто зауважити, що, я думаю, це логічно, але чим більше деталей, тим більше потрібно часу для збірки нашого приладу. Як можете замітити, програма завершила свою роботу, всі макроси були виконані, і перед нами стоїть вже зібраний автоматичний вимикач. Так, тепер перейдемо до останнього меню нашого додатку, це аналіз електричного кола. Першу потрібно закрити наш проєкт цей, і відкрити вже останній тепловий аналіз. В даному проєкті зображено вже готовий автоматичний вимикач. За єдиною особливістю, що тут невидима бокова стінка, щоб краще побачити деталі, що знаходяться всередині. Перед виконанням програми необхідно спершу включити SolidWorks Simulation, підключити цей аддон, щоб мати змогу проводити теплові дослідження. Я вже раніше створив новий дослід теплий by Metal Plate назвою і вже налаштував усі необхідні параметри для проведення цього досліду. Отже, запускаємо наше меню. Особливістю даного меню є те, що воно не було розроблено у Visual Studio, а за допомогою SolidWorks API на мові Visual Basic. Тобто воно працює вже від самого SolidWorks і запускається вже конкретно в ньому. В даному меню присутні фотографії електричного кола типової лекційної кімнати інституту. В ньому присутні 4 лампи, розетка під комп'ютер, розетка під проєктор та 2 розетки для будь-якого використання. В інтерфейсі присутні текстові поля для зазначення напруги, яка подається на електричне коло, а також
пристроїв, які, потужність пристроїв, які будуть приєднані до даного електричного кола. Кнопка Calculate Circuit обраховує параметри електричного кола, а саме силу струму на кожній з цих ділянок, включаючи наш автоматичний вимикач. Кнопка Thermal Analysis, вона включається тільки тоді, коли буде зроблено обрахування усіх параметрів цього електричного кола. Отже, введемо якісь параметри. Хай 220 вольт. Кожна лампа буде мати по 40 Вт. Комп'ютер буде потребувати 500 Вт. Проектор 300 Вт. Ну і розетка по 400 Вт. Обраховуємо. І у нас обраховувалися всі параметри даного електричного кола. Тепер нажимаємо на кнопку Thermal Analysis, щоб провести наш тепловий аналіз у SolidWorks. Отже, у нас додався новий параметр у SolidWorks. Thermal Loads, називається Heat Power 5. В ньому вводиться наш потужність, яка подається на даний автоматичний вимикач у цьому електричному колі, а саме 1760 Вт. І тепер проводиться початкова підготовка для нашого теплового аналізу. Тобто обраховуються всі текстурні меші, обчислюються, та буде скоро виведена на екран візуалізація даного теплового аналізу. Варто зазначити, що тепло передається від кабеля, який приєднано у нижній частині даного автомата, ось тут. І воно буде розповсюджуватись по біметалічній пластині. Отже, воно порахувало всі текстурні меші, зараз проводиться тепловий аналіз всередині SolidWorks. Ще потрібно трішки зачекати. Варто, напевно, ще зазначити, що чим більше пристрій та тим більше деталей, які потрібно зробити тепловий аналіз над якими, то воно буде забирати набагато більше часу для створення результатів теплового аналізу та візуалізації їх. Отже, програма завершила своє виконання. І ось, як ми можемо замітити, створилася теплова діаграма, візуалізація нашого електричного вимикача. Тобто, як буде проводитися тепло, якщо ми втекнемо кабель від спалювальної коробки, та як буде тепло передаватися по всьому автоматичному вимикачу. І саме демонстрація роботи додатку завершується. Всім дякую за увагу.